Вітаю, друзі! Новий день. Новий день, що наближає нас до перемоги. Обіймаю сердечно вас. Зосередимось на нашому серці і починаємо глибоко дихати, вбираючи і смакуючи енергію сьогодення, енергію планети, енергію вищих сил. Подякую, приймаємо ці налаштування.
Вітаю! Вітаю вас, друзі! Вітаю з новим днем! Щиро дякую, що знову не почали його разом з нами. Гарного дня, який наближає нас до перемоги, до миру через перемогу, звісно, України.